Підтоплені підвали, пліснява на стінах та комахи. Мешканці кількох будинків у Кам'янському потерпали через застарілі комунікації. Зокрема, у будинку номер 33 на проспекті Шевченка затоплювало підвали. Воду щоразу відкачували. Подібна ситуація була і в будинку 43, що на вулиці Нікопольській. Утім, тепер про ці проблеми люди забудуть, запевняють у КП «Добробут». Фахівці комунального підприємства оновили каналізаційні мережі. Роботи продовжують і за іншими адресами. Подробиці далі. Мешканці будинку номер 33, що на проспекті Шевченка, один поперед одного розповідають, через застарілі каналізаційні комунікації мали чимало незручностей. Кажуть, підвали будинку регулярно затоплювало, у під'їздах виникали пліснява, сморід, заводилися комарі. Чуть-чуть це щось і все в підвалі, перший, другий під'їзд, отак в підвалі, води, грязі, туди невозможно ні зайти, нічого. У Добробуті, кажуть, чавунні труби, що встановили ще при зведенні будинку, давно застаріли, отже ці комунікації потребували термінового оновлення. Чому він приходить в негодність, випуск піде перелом по випуску і каналізація починає образовуватися підпор. Во-первых, вона не виходить, тобто починає тікти в підвал, ну і з цього йдуть всі там проблеми по дому. Через постійні підтоплення може просаджуватися ґрунт, кажуть комунальники. Отже, ліквідувати проблему намагаються швидко. Для роботи в цьому дворі задіяли спецтехніку. Сьогодні закінчили. Подібна ситуація виникла і в іншому дворі, що по вулиці Нікопольській. Там також були застарілі каналізаційні комунікації, але тепер вже нові. Коли начальниця була Щебетова, да? Вона нам відписувалася. Осушили підвал, все поремонтували, все. В ньому три письма лежить. А нічого не було зроблено. І тепер нам от це така радість. Оновлювати комунікації будуть і за іншими адресами, кажуть комунальники. Цьогоріч планують замінити мережі в кількох десятках будинків. Комунальне підприємство «Добробут» продовжує проводити роботу по приведенню в порядок нашого жилого фонду. Всього нам необхідно відремонтувати порядка 60 каналізаційних випусків. В цьому році будуть зроблені 40. З початку року у Кам'янському відремонтували 5 каналізаційних мереж у будинках. Вікторія Корнєва, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».